Здрасте. Здравствуйте. Как ваши дела? Нормально. Как себя чувствуете? Лучше, чем вчера. Да. Кожного дня по 5-10 разів, а іноді й більше, Світлана Ліванова виходить із будівлі медичного закладу, щоб відвідати хворих. Обов'язково поміряє тиск, коли необхідно, зробить укол. У неї, медичної сестри колишньої лікарні селища Шевченко, а зараз комунального закладу амбулаторія, з недавніх пір роботи значно додалося. 21 марта произошла реорганізація лікарні. Тепер ми називаємося комунальне учреждення, амбулаторія поселка городського типу імені Тараса Григоровича Шевченка. Стационар на 20 коек, дневной только теперь оставили, и при амбулатории. Раніше тут було терапевтичне стаціонарне відділення на 30 ліжкомість. Зараз тільки денний стаціонар. Пацієнти скаржаться. У селищі мешкають переважно люди похилого віку. І їм дуже важко кожного дня приходити до амбулаторії. Полежать кілька годин, отримують призначене лікарем і додому пора. Тим, кому необхідне стаціонарне лікування, направляються до Красноармійська. Если он тяжело больный, его же надо, чтобы он круглосуточно лежал тут в больнице. А что ж вы, укололи, пожалуйста, иди домой. Не пойдешь, не пойдешь. А что же хорошо было, как больница у нас была круглосуточно. Очень хорошо. Люди больные уезжают, приходят. Как это? Пусть лучше что-то у нас на поселку закроют другое. Ну, без больницы, вы поймите. После реформирования відбулися тут и кадровые зміни. У нас произошло сокращение медработников, которые работали в стационаре, медсестер коснулась те, которые работали в ночную смену. Пошли на увольнение, кто на пенсию. Втім, незважаючи ні на що, медики продовжують нести свою трудову вахту. Ті, хто залишився – справжні фахівці своєї справи. Людмила Зеркаль – старша медсестра амбулаторії. Вона – потомственний медик. Її мати теж все життя віддала медицині. Спочатку виносила поранених з поля бою під час Великої Вітчизняної. Потім працювала у сільській лікарні. Тому Людмила Володимирівна при обраній професії не сумнівалася ані хвилини. Вона, як ніхто інший, знає, якою повинна бути справжня медсестра. Медицинская сестра прежде всего должна быть, чувствовать, понимаете, как свою боль, боль больного человека. Должна быть честной, добросовестной и четко выполнять все указания врача. Медик із майже 50-річним стажем роботи, вона зараз передає свій досвід молоді. Зізнається, відразу може сказати, хто буде працювати, а хто ні. Ти відносишся до больного так, як би ти хотіла, щоб до тебе відносилися в випадку чого.